Внаслідок підриву Каховської ГЕС без води залишилися понад мільйон людей. Нині триває реалізація масштабного проєкту, що дозволить відновити водопостачання. Запущена перша нитка водогону з Інгульця до Південного водосховища. Результат титанічних зусиль реалізації унікального державного проєкту незабаром відчують криворізькі споживачі. Після того, як підривався, було підірвано Каховську ГЕС, десь 70% міста залишилось без води. Зараз в Кривому Розі вода поступає по 2 години зранку і ввечері в деяких районах. Ми сподіваємося, що після того, як буде запущена ця нитка, ця ситуація вже буде поліпшена. І вже в жовтні повністю вода буде забезпечена повністю весь регіон, всі 6 міст, в тому числі Кривий Ріг, в якому буде повністю забезпечена вода. 76 днів було облаштовано повністю трубопровід, буде збудовано тимчасове місце для розташування насосу, підключені енергетики і вже запущена перша нитка. І допомагали всі. Я вдячний і місцевій адміністрації, і місцевій обласній адміністрації, і компаніям, які нам допомогли з електрикою, і компаніям, які зараз влаштували тимчасовий трубопровід, який дозволяє доставляти воду. Допомагали адміністративно, допомагали з дозволами, допомагали з транспортом, розчищенням. Тут ми можемо сказати, що це була спільна робота не тільки агентства, не тільки наших підрядників. Після Каховської катастрофи Україна постала перед черговим викликом. Такого водогону, як будується нині, в незалежній Україні ще не зводили. Відповідно, не було досвіду, але було велике бажання виконати заплановане якнайшвидше. Цей проєкт реалізується на доручення президента України щодо забезпечення водою громад, що постраждали від взриву російськими терористами Каховки. Гроші виділяв Кабмін, реалізує агентство з питань розвитку. Ми всім, чим можемо, допомагаємо. Можу сказати, що проєкт важливий. Ця перша нитка – це десь 30% потреби нашого міста від води. Інші 70% вже перекривають ті водогони, що ми побудували з Кресівська. Там, да, безумовно, буде ще час на набор труби, буде час на набор канала, щоб вода дійшла ще до Південного. Але десь на початку вересня ми цю воду вже в Південному відчуємо. І враховуючи те, що ми до 1 вересня хочемо пустити ще одну нитку з Креса, то у 2 половині вересня, я вважаю, що ситуація з водопостачанням міста буде повністю стабілізована. Це реально важливий проєкт. Дякую агентству з питань розвитку інфраструктури, дякую нашому горводоканалу, тому що декілька бригад, багато одиниць техніки тут працювало, і установка ВСАСа, і електродвигуна, і цитровка електродвигуна, і багато металоконструкцій, це зробили працівники нашого міськводоканалу. Тільки так при командній роботі ми можемо досягти результату. Пуск водогону – це подія для всієї області, яка зіткнулася напряму з наслідками терористичного акту з боку російських військ. Учасники події наголошували – складнощі долали практично на кожному етапі. Найважче було знайти матеріали – труби належної якості. 75% матеріалів отримували з-за кордону. Сьогодні потужні насоси уже в роботі. І вже 100 тисяч кубічних метрів води ми отримуємо на іншому кінці насосу. Щоб ви мали порозуміння, після запуску насосу у нас пройде 5 годин і перша вода тільки почне на тому кінці водоводу, вже ми її побачимо. Тобто це дуже потужні насоси, вони забезпечують 4 тисячі кубічних метрів їх потужність. Це 4 мегаватти насоси. У нас таких 2 ділянки. Перша ділянка – це перша підйому і друга ділянка другого підйому, який далі прокачує воду. Всього довжина цього водоводу складає 16 кілометрів. Далі у нас іде зворошувальний канал. В зворошувальний канал іде вода до Південного водосховища. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.